Господар викинув кота з 9-го поверху. Автівка переїхала собаку. Відтепер засіче будь-які інші знущання над тваринами кривдників суворо каратимуть. Адже з листопада в Україні набув чинності закон, який посилює кримінальну та адміністративну відповідальність за жорстоке поводження з ними. Бити, вбивати, труїти або калічити домашніх і безпритульних тварин забороняється. У цю ж категорію потрапляють інциденти про замурування тварин у підвальних приміщеннях, жебракування з ними або фото послуги. Буквально день міста, у нас тут було аж декілька точок в центрі міста, де приїжджі, приємливі люди експлуатували птахів для заробітку. У них не було на цих птахів жодних документів, вони в буквальному сенсі заставляли, можна так сказати, людей фотографуватися, вони клали їм цих птахів на плечі, і дітям в тому числі, не маючи абсолютно ніяких документів на них, і нав'язували таким чином свою послугу, потім казали платити за неї. Згідно з новим законом, адміністративна відповідальність за жорстоке або безвідповідальне поводження з тваринами вводиться 16 років, а кримінальна – з 14. Штрафи коливаються від 3 до 9 тисяч гривень. За знущання над тваринами з особливою жорстокістю позбавлятимуть волі на термін від 5 до 8 років. Аби всі ці нововведення запрацювали, їх мають підтримати небайдужі люди, зауважують зоозахисники. І просять телефонувати людей у поліцію, якщо вони стали очевидцями ситуацій, де тваринам завдають болю або страждання. Потрібно, щоб кожна людина, яка стала свідком жорстокого поводження з тваринами, щоб вона не мовчала, щоб вона викликала поліцію, як це роблять усі цивілізовані розвинені країни, тому що зло має бути покараним. І тільки так, зі збільшенням звернень громадян, відповідно, і поліція також реагує. І до того ж, поліція також співпрацює уже значно більше із зоозахисниками. Також новий закон стосується власників домашніх тварин. Він не дозволяє без нагляду залишати собаку, прив'язану в громадських місцях або в закритому салоні авто, при температурі вище 20 градусів та менше 5. А ще дарувати тварин як приз.